З минулого тижня Мукачево на карантині. Для когось це канікули, для когось наступ на права та свободи. Але більшість обмежувальних заходів все ж таки дотримуються. Люди кажуть, найважче – це ізоляція і невідомість. Є незручність вдома сидіти, страшно, думаєте. Ну, трошки, як кажуть, переживаємо, що буде далі, бо діти є, ні? На роботу треба йти. Та трошки страшнувато. Я он маску купила, є маска, да. Такої все я не обхожу. Лікарство взяла, є. Є, маски є, слава Богу, що маски хоч є. Дискомфорту немає, продукти харчування є, черг немає. В принципі, я думаю, що то просто, що тривалий час вдома треба бути, це от що погано. Людина з роботи, йду, зайшов в одну аптеку, в другу аптеку, маски не знайдеш. Складнощі. А складнощі. З продуктами харчування? Та з продуктами будь-яко. Разом з тим, додають, перші кілька днів були найскладнішими. Наразі ж ситуація трохи стабілізувалася. Цієї ж думки дотримуються і працівники. Ажіотаж вже маленько пройшов. Перед цим дня три був ажіотаж. Дійсно, що люди вимітали, забирали крупи, в основному гречку, і цукор, макарони все брали. Зараз трошки ажіотаж в зв'язку з карантином, трошки спав, людей менше. Разом з тим, в Закарпатті небезпідставно виникли питання стосовно подальшої роботи супермаркетів. Адже чимало галузей в країні паралізовані. І чи є гарантії, що принаймні проблем з продуктами не з'явиться? Логістика працює. Як я думаю, що все буде добре. Нічого такого нас не попереджали, що там набираєте багато. Соціальні продукти ми трошки запаслися, трошки більше, а остальне йдемо таке. Завжди. До речі, стосовно уведення спеціальних заходів у супермаркетах. Персонал працює в захисних масках та рукавичках. На підлозі задля дотримання дистанції навели розмітку. Десь засоби є у нас як для персонала, можете побачити там. І є у нас засоби для покупців. І рукавички для покупців кладемо одноразові, і десь засоби. Обробляємо пол фізрочином спеціальним, обробляємо корзиночки, прилавки протираємо. Для того, аби попередити спалах коронавірусу на Закарпатті, одним з заходів стало скасування руху громадського транспорту. І відразу ж постало питання, як потрапити на роботу медичним працівникам, адже автомобілі є не у всіх. У великих містах відгукнулися служби таксі. В багатьох населених пунктах стартував флешмоб «Підвези медика», де всіх небайдужих закликають власним транспортом доставити лікаря на роботу. На Виноградівщині ж їх вирішив підтримати Центр з обслуговування закладів освіти. Рішенням сесії Виноградівської районної ради було прийнято рішення щодо забезпечення довозу, і ця функція переклалася, цю функцію буде здійснювати Центр з обслуговування закладів освіти, буде здійснювати довіз медиків як первинної ланки, так центральної районної лікарні. Транспорту потребувало більше 300 осіб. Центральна районна лікарня 332 медпрацівника, і є ще медпрацівники, які добираються теж із району. Місце – це медпрацівники Центру первинної медико-санітарної допомоги. Таких у нас є 18 чоловік, і всім їм буде організовано транспортування. Враховуючи кількість медиків, які потребували транспорту та географію їхнього проживання, було розроблено кілька маршрутів. Новий маршрут буде здійснюватися з Олешника під Виноградово і Виноградову центральну лікарню. Підвозити медиків. Медиків повідомили, в 7:30 виїзд з Олешника. 7:30 ранку понеділка, 23 березня. На площі Шандора Петефі вартуємо автобус. На площі дві зупинки. Дочекавшись рейсового автобусу номер 18, у салоні бачимо з десяток пасажирів. Усі без винятку в масках і з гарним настроєм. Ми доїжджаємо на шахту з нового району. І вдячні, звісно, що є транспорт. Медики на все мають бути готові, зато ми й медики. Дуже задоволені. Підготовлені. Ви тільки, мабуть, інфекційна лікарня. І підвідділ лабораторного центру справляється з викликами. Ми справимося. Ми готові і будемо допомагати людям, щоб було все в порядку. Незважаючи на те, що громадський транспорт Ужгорода з 20 березня 2020 року призупинив перевезення пасажирів, працівників усіх медичних закладів міста довозять на роботу, які анонсували в Ужгородській міській раді, безкоштовно. Перевезення медиків громадським транспортом анонсували і в Мукачеві з середини тижня. Ці дні лікарі та всі медичні працівники на передовій. Вони, як ніхто, розуміють всю складність ситуації та необхідність дотримання мір карантину. Жителі кажуть, медики, як ніхто, зараз потребує підтримки та допомоги. В першу чергу повинні допомагати підприємці як людям, так і державі. У всьому світі у ті скрутні часи меценати підтримують медиків та простягають їм руку допомоги, перераховують кошти, підтримують.
Хто чим може, хто може, можливо, якусь має матеріальну базу, чимось допомогти грошима, хто має можливість пошити якісь там для медиків маски чи захисні костюми, то тим, хто чим може, хто може підвозити якісь продукти малозабезпеченим людям, чи тим, же, тим хто в зоні риску найбільшому. Хто грошима, хто хоча б морально підтримати їх, тому що важко зараз. Я кажу, хто чи може, кожен знає, чи може допомогти. На роботу працювати треба йти. Хтось може молитвами поможе, теж багато значить, кого треба молитися. Як стало відомо М-студіо, цілий ряд мукачівських підприємців та бізнесменів готові допомогти лікарям та мукачівській ЦРЛ у цей час. Вони звертаються та пропонують представникам міської влади на засіданні виконкому ухвалити рішення та закріпити за підприємствами відділення лікарні, щоб надавати медичному персоналу посильну допомогу, щоб допомогти вирішувати чимало питань, яких лікарі, медсестри, молодший медперсонал потребують у цей важкий час, і не витрачати на ці потреби платників податків. Підприємці та бізнесмени міста Мукачева сподіваються, що їхню пропозицію у владних кабінетах почують. За добру справу беруться й волонтери. Формують списки літніх людей, допомагають їм з доставкою додому потрібних речей. Одними з перших за таку добру справу взялися студенти та волонтери у ЖНУ. Речами першої необхідності та харчовими продуктами одиноких мукачівських пенсіонерів забезпечують волонтери й в Мукачеві. 25 березня ввечері місцева волонтерка Ольга Лукач розмістила на своїй фейсбук-сторінці відповідний допис про збір коштів для допомоги пенсіонерам із соціального гуртожитку по вулиці Писарєва. Більшість із них – лежачі. Волонтерка вже відвітувалась і світлинами, адже на всі перераховані кошти вже закуплені і роздані харчові продукти 20 мукачівським пенсіонерам. Благодійники дотримувались при цьому превентивних правил і мали при собі всі необхідні засоби захисту. Гроші ще залишились, тож завтра, за словами Ольги Лукач, планують забезпечити їжею та речами першої необхідності ще 40 багатодітних малозабезпечених сімей. У зв'язку із важкою ситуацією в Україні районна організація ветеранів звернулася за допомогою до депутатів різних рівнів. У зв'язку з тим, що зараз настільки складна ситуація, ми звернулися, і це вже не вперше, я зараз вам поясню, ми звернулися до депутатів міської ради, до депутатів районної ради, депутата Верховної ради Поляка Владислава Михайловича. Зараз ми звернулися до нього і до депутатів міської ради з проханням допомогти із продуктовими наборами таким дуже важким людям. До списку внесли одиноких, важкохворих людей та тих, хто потребує матеріальної допомоги. В цьому списку у нас налічувалося на першим разом 45 чоловік. Цей список уточнювався, цей список коригувався. В кінці кінців ми дійшли до спільного знаменника, кому дуже-дуже треба матеріальна допомога. Було прийнято рішення передати потребуючим від депутатів продуктові набори. Це дуже хороші продуктові набори. Там є і ковбаса, і масло, і сир, і олія, і цукор, і рис, і гречка. Дуже солідні консерви, дуже солідні продуктові набори. А тим часом в містах області проводять знезараження, щоб запобігти розповсюдженню смертельної недуги. Наприклад, у Тячеві вже понад тиждень дезінфікують місця найбільшого скупчення людей. Всі заклади та установи, які працюють під час карантину, забезпечені антисептичними засобами для відвідувачів. Місто беззаражує, дезінфікує, що, слава Богу, надіємося, що нас мине та ситуація, яка склалася у світі. Надіємося, що все буде добре. Бережи нас всіх Бог. Паніка, якби між населенням нема, дезінфікуємо, де є найбільше скупчення людей. Остановка, лікарні, автобусні зупинки, ну, магазини, аптеки. Сьогодні шостий день, як працюємо, обробляємо. Вулиці та інші місця найбільшого скупчення народу миють спеціальним дезасобом, який містить хлор. Дезінфікують та знезаражують працівники ДСНС і інші міста області, працюють, щоб зменшити небезпеки. Закликають всіх залишайтеся вдома, будьте пильними та бережіть один одного. І головне, без паніки. Життя триває.